Столичні правоохоронці продовжують пошуки нападників, які скоїли розбій на ювелірний магазин. Інформація про вчинення правопорушення надійшла до чергової частини Оболонського управління поліції о 12:20. За викликом відразу виїхали наряди патрульної поліції та слідчо-оперативні групи територіального і головного управлінь поліції. Зі слів свідків та очевидців, а на момент скоєння нападу там перебувала тільки продавець, жінка побачила двох невідомих, які зайшли у приміщення, при цьому погрожували їй пістолетом та гранатою, забрали ювелірні вироби і зникли з місця події. Зі слів свідків, знову ж таки, вдалося встановити, що зловмисники втекли від торгового центру скутером без номерних знаків. Зараз проводяться всі необхідні оперативно-розшукові заходи та гласні і негласні слідчі дії для того, аби встановити обставини вчинення правопорушення та вийти на слід зловмисників. Розпочати кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій, за скоєння якого передбачено до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.